у далекому засніженому лісі живе надзвичайний дідусь. Він володіє магією, творить дива та дуже любить малюків. Хто ж цей чарівник? Анастасія, Діана, вітаю вас у себе вдома. Який же я радий вас бачити. Я так обожнюю спілкуватися з дітлахами і дуже щасливий мати таку чудову роботу. Адже здійснювати ваші найзаповітніші мрії – це моя улюблена справа. І допомагає мені в цьому чарівна книга, яка розповідає про кожного малюка щось цікавеньке. І нещодавно я там бачив саме ваші фотографії. Зацікавив? Ще пак. Добре, ходімо зі мною, я вам все покажу. Це моя бібліотека. Тут я зберігаю інформацію про всіх-всіх дітлахів. Давайте спробуємо знайти щось і про вас. Так, це не та. Це теж не та. Та де ж вона? О, що мені робити? Ніяк не можу знайти вашу чарівну книгу. Дідусь вже геть старий став і нічого не бачить. Може, ви мені допоможете? Допоможете? О, молодці! Тоді подивіться уважно на полицю і скажіть, яка книга виділяється поміж інших. О, і справді, ось же вона! Дякую вам, дітки, за уважність! Так, подивимось. Анастасія, я бачу, що ти любиш танцювати. Ха-ха-ха-ха, дуже добре. Діана, я бачу, що ти любиш малювати. Ви молодчинки, продовжуйте в тому ж душі і ніколи не спиняйтесь на досягнутому. У вас все вийде. Я спостерігав за вами цілий рік і знаю, що ви були слухняними і чемними, тож можете не переживати. Без подаруночку ви точно не залишитесь. О, снігова моя голова! Що ж це я досі не засвітив вогники на моїй ялинці? Дивіться, яка красуня стоїть! Ну що, давайте запалимо нашу ялиночку. 1, 2, 3, ялиночко, гори! Так, щось не працює. Чекайте, адже вас двоє. А це значить, що ви можете мені допомогти засвітити нашу ялиночку. Перевіримо, чи володієте ви магічною силою. Разом зі мною кажіть чарівні слова. 1, 2, 3, ялиночко, гори. Домовились? Хо-хо-хо, молодці! 1, 2, 3, ялиночко, гори! Так, а хто це мало каші з'їв? Давайте ще раз, але голосніше. Домовились? 1, 2, 3... Ялиночко, гори! Дякую! Без вас я б точно не впорався! Новий рік вже зовсім скоро, а в мене ще так багато справ залишилось. Переглянути усі листи, запакувати подарунки і перенести їх у сані. О, лишенько!
Я ж геть забув, мої помічники, олені, ще досі сплять після обіду. Адже я їх добряче нагодував, щоб вони були бадьорими та енергійними, і ми змогли розвести всім-всім подаруночки. Піду мерщі їх будити, а ви поки що прогуляйтеся по моєму будиночку. В мене ще так багато цікавих новорічних прикрас. Анастасія, Діана, тільки нікому не розповідайте. Нехай це буде наш маленький секрет, добре? Я знаю, що не можна куштувати багато солодкого. Краще вдома взагалі не тримати печиво, бо не можу втриматись, щоб не з'їсти шматочок. Вітаю вас з Новим роком і бажаю, щоб здійснились усі ваші мрії. Пізнавайте світ і розвивайте усі свої таланти. Слухайтесь батьків, ну а батьки нехай трішечки слухаються вас. Щастя і успіхів вам у новому році!